Більше сотні ужгородців, а також рідних, близьких та побратимів по зброї загиблого на сході України військовослужбовця Давида Гамсахурдія зібралися, аби віддати шану та провести полеглого в останню дорогу. Церемонія прощання відбулася біля обласного музично-драматичного театру за участі священнослужителів різних релігійних конфесій. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм. Прийшли попрощатися зі своїм бойовим побратимом і військовослужбовці 15-го гірсько-піхотного батальйону, де й проходив службу Давид. Кажуть, таку людину потрібно ще знайти. Відважний та безстрашний. Він завжди стояв на передовій та не боявся смерті. Хочу сказати за Давіда, що це був воїн серйозний, правдивий і йшов за нашу землю. Хочу сказати, що він дуже був порядний і хороша людина. Давид Гамсахурдія родом із Грузії. Коли в країні розпочалась війна, він разом із сім'єю переїхав жити на Закарпаття. Однак війна і тут знайшла героя. Давид, для якого Україна стала другою рідною домівкою, вирішив не стояти осторонь та добровільно пішов у Збройні сили України, підписавши контракт, після чого як військовослужбовець в складі 15-го гірсько-піхотного батальйону потрапив до зони АТО. В четвертому місяці, в квітні місяці 2016 року, він прибув до Ужгородського військового комісаріату, де підписав контракт і був направлений до 15-го гірсько-піхотного батальйону, де і проходив службу на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора. 16 вересня Давид отримав важке поранення. Лікарі клінічної лікарні імені Мечникова в Дніпрі довго боролися за його життя. Однак травми, завдані внаслідок обстрілу сепаратистів, не були сумісним життям. Поховали полеглого у війні героя, як годиться, на пагорбі слави в Ужгороді.